Майже 200 бойових зіткнень за добу, і третина з них на Покровському напрямку. Такі дані Генштабу. Ворог здійснив понад 4 тисячі обстрілів, 8 десятків авіаударів та скинув 5 ракет по позиціях українських підрозділів і по населених пунктах. Натомість Сили оборони України 11 разів прицільно вдарили по районах зосередження особового складу росіян та військовій техніці. Противник намагався прорватися на Торецькому та Курахівському напрямках півсотні разів. Українські війська зупинили 14 атак окупантів у районах Греківки на Лиманському напряму та звели на нівець ще 11 спроб ворога прорвати оборону в напрямку Краматорська. Дізнаємося про ситуацію на Харківському напрямку. Від Віталія Саранцева, речника ОТУ Харків. Пане Віталію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, пане Віталію, традиційне запитання, яка ситуація в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання? І де саме ця ситуація на тепер найскладніша? Ситуація впродовж минулої доби і за сьогоднішню добу суттєвих змін не зазнала, вона залишається напруженою. Найгарячіше наразі на Вовчанському напрямку, там противник намагається тиснути в самому населеному пункті, намагається задіювати особовий склад, і вчора була спроба задіяти броньовану техніку, яку він використовував більше для задач логістики. Тобто важка броньована техніка, 2 танки і легка броньована техніка, це 2 МТЛБ, які мали антидроновий захист, взяли на борт кілька екіпажів і під прикриттям міської забудови намагалися просунутися до центру міста. Втім, вони були виявлені нашими засобами розвідки, і по ним було нанесено вогневе ураження з допомогою артилерії та піві-дронів. Противник поніс втрати, відступив і відмовився від виконання подальшого завдання. І, скажімо, це лише маленький і один такий тактичний епізод цієї великої війни, яка триває вже понад 10 років. Пане Віталію, напередодні ви повідомили, що росіяни перекидають у Білгородську область РФ додаткові підрозділи з Ленінградської аж області. Хочу запитати, чи є якісь оновлення цієї інформації на тепер? І чи відомо там, які саме підрозділи перекидають? Що взагалі про них відомо? Чи це взагалі досвідчені вояки? Чи, наприклад, ті, які досі там не брали участі в бойових діях, скажімо? Ну, наразі в мене немає даних про підготовку цих військовослужбовців. Я знаю, це достатньо невелика кількість, але разом з тим вона може бути досить відчутною. Тобто мова йде про більш ніж 100 осіб, яких перекидають вже на наш напрямок. Також триває заміна в районі населеного пункту Тихе підрозділів 83-ї окремої штурмової бригади на підрозділи 136-ї механізованої бригади, частина з яких була переведена з Запорізького напрямку. Ця бригада була створена ще майже 30 років тому для виконання бойових завдань в Чеченській республіці. Там вона пройшла через низку скандалів, таких як торгівля зброєю, торгівля людьми. Встигла вона, звичайно, повоювати і в нас, і була задіяна і на Луганському аеропорту ще в 2014 році, і на інших напрямках. Не так давно їй було нанесено значних втрат про її вугледару. Ну, тепер частина з них вирішила повоювати на нашому напрямку, і, можливо, таким чином ми зробимо все можливе для того, щоб її бойовий шлях тут і закінчився. Пане Віталію, що стосується тактики, що зараз використовує ворог? От ви повідомляли нещодавно, що росіяни діють переважно живою силою, бронетехніку використовують переважно як транспорт. Чи зберігається така ситуація? Ну і хочу запитати, а які ж її причини? Ну, тут я вже один з таких тактичних епізодів ще не розповів. Так, дійсно, противник намагається просуватися малими штурмовими групами або взагалі здійснює поодиноке переміщення, як для виконання бойових завдань, так і для виконання якихось спеціальних задач, таких як, наприклад, логістика. І в тому в іншому випадку він виявляється і по ньому наноситься вогневе ураження або FPV, або іншими наявними засобами. Стосовно інших тактик, то ну, я вже говорив не раз про це, що противник намагається вигадувати різні способи і
Нещодавно ми розповідали про те, як противник на напрямку Глибока Липці використовує таку тактику таких живих мерців, тобто тих, він використовує певну кількість особового складу для того, посилає їх в бій для того, щоб викрити нашу систему вогню і вже після того нанести нам вогневе ураження. Ці люди з зрозумілих причин смертники, вони йдуть фактично, це навіть не м'ясний штурм, вони йдуть просто на убій. Що стосується Вовчанська, це тактика поодинокого переміщення між будинками, так і залишається. Він, противник, намагається перекидати людей на визначену локацію різними шляхами. Вони доходять до якоїсь локації, далі формують такий ударний кулак, яким виконують подальші які бойові завдання, займаючи якийсь об'єкт, будівлю чи якусь локацію. І там знаходиться, поки остаточно його не вибивають, або поки він, поки ті, хто там лишається, не приймають рішення відступити. Це наразі такі основні речі. Щодо техніки важкої броньованої, яку він намагається використовувати як для виконання задач логістики, це танк або якийсь бронетранспортер або МТЛБ, на який наварений антидроновий захист. Противник садить туди десант в кількості до 10 людей і намагається таким чином перемістити його на вихідні позиції, тобто для виконання подальших бойових завдань. При цьому така бойова техніка втрачає свої бойові здатності, тобто в нього в танку зменшується маневреність, в танку зменшується його здатність якісно наносити вогневе ураження, і відповідно зменшується його маневреність, і по ньому набагато легше наносити вогневий удар з допомогою артилерії. Стосовно Вовчанська, дозвольте я повернуся там на півкроку назад. Тобто я правильно зрозумів, що ворог надсилає поодиноких оцих, поодинокі одиниці. Ну, хочу сказати, юніти, це не зовсім гуманно, але Бог з ним. Оці юніти, вони мають дійти до певної точки ралі, так? Там зібратися в групу, а вже та група почне, можливо, в разі успіху, вона може почати якісь більш там широкі, не знаю, наступальні, якусь операцію, так, ні? Так, дійсно так і є. Тобто вони просуваються, наскільки це можливо, вздовж будівель, пробираючись там через міську забудову, використовуючи якісь наявні комунікації, можливо, навіть підземні комунікації. Вони просочуються в якусь визначену локацію, там згуртовуються і вже намагаються або утримувати зайняту локацію, або йти далі вперед. Втім, ні те, ні інше їм не вдається довгий час утримати, їм обов'язково наноситься вогневе ураження, і противник або знищується, або відступає. Я, власне, чому запитав? Тому що мені особисто, я поки що людина не воєнна, не військова, але мені особисто це нагадало, знаєте, що тактику гри в CNC, ігри жанру CNC, хто знає, той і знає. Здається, що ну, вони так і використовують, як комп'ютерних персонажів, свою живу силу. Тим не менше, дуже коротко, пане Віталію, як саме вдається нашим підрозділам змусити ворога знизити використання фронтової авіації? Ви про це говорили кілька днів тому. Тут важливо зазначити кілька причин. Основна з них, яку я вже називав, це неодноразове повідомлення про те, що на нашому напрямку підсилена протиповітряна оборона. Це найважливіший аргумент для противника, який перед тим, як використовувати тактичну авіацію, він вже двічі, а то й тричі подумає, чи потрібно це робити. Ну і, звичайно, як я вже говорив, противник намагається, в нього значно зменшилася кількість цього озброєння, значно зменшилася кількість боєприпасів, які він може використовувати за допомогою тактичної авіації, і тому він воліє більше використовувати її на інших, більш важливих для себе напрямках. Зокрема, це Курська область, і це може бути і Покровський напрям Донеччини. Пане Віталію, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. Звісно, вам і вашим побратимам дякую за службу, за захист. Це Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. На все добре.